Кілька місяців тому інтернет вибухнув скандальними відеороликами. Блогери з Росії наважилися на експеримент. Як реагуватимуть перехожі, коли побачать двох хлопців, що тримаються за руки? Автори очікували образ та висміювання, та аж ніяк не бійки. На центральних вулицях Москви посеред білого дня їх мало не закидали камінням. Подібний ролик зняли і хлопці з Києва. Реакція була м'якша. Люди витріщалися, сміялися, але ніхто не кидався з кулаками. Стас не приховує своєї орієнтації, але певен, що в Дніпропетровську експериментувати не варто. На його думку, провокація – найкращий метод виховання толерантності. Тут годяться курси і тренінги. Гомофобію Стас відчував на собі неодноразово. На його думку, страх перед не такими, як усі, витікає з необізнаності. Многие мои друзья, которые когда-либо были людьми, которые нетолерантно относились, да, к представителям сексуальных меньшинств, они, ну, не совсем понимали, кто эти люди. Они не знали, не видели в лицо, не общались. Но когда они видели, что среди их знакомых есть эти люди, поняли, что это такие же абсолютно нормальные люди, как и они сами, то совершенно по-другому начали на этот вопрос смотреть. Такої ж думки додержується і психолог. Сучасна психіатрія вже давно не розглядає гомосексуальність як хворобу. Біологічне це явище або соціальне, визначення ще попереду. Проте очевидно одне – змінити орієнтацію людини неможливо. Ну, люди, в принципі, бояться інакшого. Я так собі думаю, що гомофобія, расизм, юдофобія – всі ці ставлення до інакшого, як до чогось дуже небезпечного або чогось, що загрожує тобі, вони до певної міри в людській природі. Коли людина боїться, як правило, людина що робить? Нападає. Тобто агресія – це завжди є результат нашого страху. Ми боїмося, ми атакуємо. Я думаю, що рівень гомофобії був би набагато нижчим, якби оце відчуття незнайомості і інакшості було меншим. Думка фахівців – офіційна точка зору. Люди мають право на особисту. Тож ми поцікавилися у дніпропетровців, як вони ставляться до представників сексуальних меншин. Ми к ним не відносимося. Ніяк не відносимося к ним. Нейтрально. Да нормально, да, это их дело. Плохо. А почему? Ну вот мое мнение, вы спросили, я вам ответил, почему. Я не буду. Да, ну, мне просто хочется узнать причину, почему именно. Причину почему? Да. Очень плохо. А мы считаем, традиционное придумано не нами, а придумано уже поколениями и веками. Ни в одной ни в вере, нигде не сказано не про традиционную эту вашу ориентацию. Потому что мы, ребята, занимающиеся спортом, любим детей, у нас есть дети, и мы у каждого должны быть дети. В койку к другим не заглядываю, не люблю, чтобы ко мне заглядывали. Каждый имеет право налево. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.